плануємо, щоб це був настоящий, серйозний, гарний центр. Там бенкетний зал, є кафе, вийти, посидіти, віддихнути. Європу треба будувати в себе, кожному з себе починати. Тим і займаються в Ольгополі, розбудовують село, наближаючи до Європи. Керівник агрофірми Павло Каленич не з тих, хто довго тішиться досягнутим. Втіливши в життя одну ідею, береться за реалізацію другої. На часі найгарячіша пора жнива, але керівник не в полі, а на будівництві. Я сьогодні будівництвом в господарстві займаюся більше, ніж полем. Але в нас спеціалісти. Главний агроном, заслужений працівник сільського господарства, з досвідом працівники. А ось такі об'єкти, вони на моєму серйозному контролі. Це зараз будуємо бенкетний зал, такий серйозний, десь на чоловік 280. Ось тут наша будівельна бригада працює. Ми повністю маємо всю свою будівельну техніку, починаючи від лазерного нівеліра, закінчуючи шліфовочними машинками, міксер свій растворний узел. Нещодавно в Ольгополі з'явилася банкетна зала. Вона настільки виявилася необхідною для сельчан, що керівник Павло Каленич прийняв рішення розширити її, добудувавши ще одну залу. До речі, раніше було побудовано господарством ряд інших закладів. Хтось має піти в спортзал, той має піти в спортивну школу, хтось хоче посидіти в кафе, в будинку культури. Тому над цим справами сьогодні якраз агрофірма «Ольгополь» не стоїть осторонь. Ольгопіль, за прогнозами, має стати центром територіальної громади. А це означає, наголошує Павло Євгенійович, що тут мають бути всі заклади соціальної сфери і, звичайно, дороги. Над цим агрофірма «Ольгопіль» активно працює вже не один рік. Мета – заасфальтувати всі під'їзні дороги до села з різних напрямів. Завдяки агрофірмі «Ольгопіль» і спільно з облавтодором за підтримки керівництва служби автомобільних доріг проводиться виконання робіт вже другий рік поспіль, стабільно. В той рік було виконано 3 кілометри дороги, цей рік планується виконати хоча б ще 5 кілометрів. Сталися новішим укладчиком, який є на сьогоднішній день в області, то, що в облавтодорі присутня така техніка, це теж дає змогу виконати більш якісно роботи. Задіяно біля 15 одиниць автотранспорту. Велика допомога Павла Євгеновича безпосередньо, який закупив бітом. Завзятий дуже до роботи, цілеспрямований, требовательний, дуже за якістю дивиться. Це якби основні його. Контролює якість? Контролює якість особисто, рано, ввечері, обід і ночі теж. Кожну тонну асфальта переважує, тобто все, що не безпосередньо, все в дорогу, все буде чудово. Ольгопіль – приклад для інших громад, наголошує голова Чечільницької райдержадміністрації Сергій Пустовий за розвитком інфраструктури. Дорога – це артерія життя не тільки району, а й країни. І це якраз ті магістралі, по яких будуть їздити автомобілі, возитись продукція. Ми раді, що от в нашому невеличкому районі, але є підприємства, які сьогодні, ще раз підчеркую, не відносяться до агрохолдингів, але показують приклад, що все-таки за село вони дбають, як ніхто. Роботи з укладання асфальту киплять зранку і до пізнього вечора. Працівники-дорожники раді роботі, а мешканці сіл – новим дорогам. Хороше зробили дорогу, а то я ми були. Завдяки цій дорозі можна зв'язати інші села, також зробити дорогу і розвивати економіку, працювати. Молодь повернеться в село. Таким людям треба дякувати і ще раз дякувати. Я працюю в дитсадочку «Сонечко». Ми їм дякуємо за того року, вони, Павло Євгенович нам поміг. Дуже дякуємо. Ну, дай Бог, щоб таких людей щоб було побільше, щоб процвітало село, щоб було видно трошки, що ми живемо. Звісно, нам тяжко, але з такими людьми нам легче і легше вдається. Дуже дякуємо, дорога отлічна. Переважна більшість доріг в Ольгополі тепер асфальтовані. Картина для сьогоднішніх сіл незвична, але надзвичайно приємна. На сьогоднішній день, мабуть, в області стільки такі об'єми доріжних робіт ніхто не робить, крім Чечільника. Ви задоволені, що є така робота у вас? Ну, є робота, значить буде зарплата. Тепер у нас йде хороша дорога і не будуть машини ломатися, і йде на великах будемо їздити, на роликах, на скейтборді. Мені дуже подобається.
цьому році агрофірма вже купила більше 300 тонн бітуму, які сьогодні йдуть на виготовлення асфальту. Вивезла щебінь повністю, дає паливно-мастильні матеріали. І в тісній співпраці з Вінницьким облавтодором у нас сьогодні от виходить якісна і гарна дорога. Я скажу, що таке будівництво дуже позитивно впливає на такий морально-психологічний клімат в селі, в трудовому колективі. Знаєте, дивлячись на таку дорогу, то як робиться, сьогодні люди, людей появляється надія в завтрашній день. У селі стелять асфальт, а за селом жнива наповну. Хоча директор займається будівництвом, у полі все проходить оперативно. У кожному комбайні по два комбайнери. Обідають по черзі, щоб не було простоїв. Пшеничка вродила щедро і збирати її у задоволення. Господарство сильне, перспективне. Техніка нова, закупили на даний час три нових комбайни, на яких оце ми працюємо. І більш-менш відноситься до нас керівництво, як то кажеться, з розумінням. Нормальне господарство, керівник хороший, так собі. Що то ще можна говорити? Про техніку нам розкажіть, як жнива проходить? Ну, техніка нова вся, фактично, ви ж бачите, і перегрузчики, і комбайни цей год взяли, все. Михайло Калінчак – інженер автотракторного парку одного з господарств Павла Каленича. В Ольгополі допомагає зі збиранням хлібів. Я коли йшов сюди, я говорив з Павлом Євгеновичем, він мені подобався як людина, кажу, така хазяйновита, скажімо так, хазяїн. Сюди приїхав Ольгополь, то видно, строються дороги, скрізь порядок. Хорошо. Не відпочивають і дівчата. Хлопців багато і їх треба добре годувати. Обід і вечеря, борщ, суп, каша. У нас повноцінний обід. Чай, компот, м'яско, котлета, як коли, міняється раціон. В одному полі джондіри, в другому новенькі Нью-Холланди. І одні, і другі прекрасно пораються із поставленими перед ними завданнями – оперативно і без втрат зібрати зернові. Слідом за збиранням проводиться підготовка ґрунту під наступний посів. Літо – така пора, що часу розслаблятися не дає. А буряки на етапі активного росту. Їх в агрофірмі «Ольгопіль» 300 гектарів. Всі найкращі технології, які тільки існують, застосовують у господарстві. Це насіння, техніка, засоби захисту та загалом технології. Тому і результат високий. На липень місяць от такий корінь ми маємо, то рахую, що потенціал 600 центнерів повинно бути, я думаю, що. Да. Сьогодні 14 липня. Так, 14 липня, тому що є йому ще рости і рости і рости. Так що, все є для того, щоб цю культуру отримати гідний врожай і прибуток. Славиться агрофірма «Ольгопіль» високою якістю посівного матеріалу ранніх зернових. Це елітна сінгосп Інституту фізіології рослин та генетики. Маємо ліцензійні угоди практично всіма селекційними центрами України і селекційно-генетичним інститутом Одеса, Миронівським інститутом ремесла, звичайно, ми базове господарство Інституту фізіології рослин і генетики. Ми також працюємо за кордонною селекцією, ми являємося офіційним дистриб'ютором компанії ZAAT Union в Україні, і сорт озимої ячменю Майндріт, і два сорти озимої пшениці. Ми вирощуємо, реалізуємо це сорт Торіл і Скаген. Ця лінія дає можливість нам очищати і фасу обробляти фунгіцидами, інсектицидами, мікродобривами, стимуляторами росту, і фасувати в мішки 3 тонни насіння за годину. Ми щодоби працюємо, виробляємо десь 60-70 тонн фасованого насіння в такі мішки чи бігбеги. Якісне насіння виходить? Звичайно. Скажу, що, сьогодні в світі сама має таку саму довгу виробничу історію. Це німецька компанія Petkus, яка нам в 2010 році побудувала лінію, проводили навчання. І сьогодні вона вже шостий сезон працює як годинниковий
механізм. Знаєте, там в зміні одна людина обслуговує, людський фактор там виключається, тому агроном задає програму, це виставити решета, який поток воздуха, знаєте, от все там роблять механізми. Тік в агрофірмі «Ольгопіль» називається елеватором, адже це потужне виробництво, будівництво якого завершили в цьому році. Жнива у розпалі, а зерна на елеваторі немає. Воно все зберігається у цих банках. Ми готуємо насіння вже 6 сезонів і реалізуємо. Практично минулому році 18 областей України, і Придністров'я, і Молдова, і Румунія почали продавати. То в цьому році ми запустили в дію елеватор на 22 тисячі тонн там зерна одночасного зберігання, із них 15 тисяч в сілосах, і побудували механізований напольний склад на 7 тисяч тонн з тою метою, щоб можна і насіння зберігати в мішках, і потім вже засипати товарною продукцією. Ну, я скажу, що сьогоднішній наш тік – це високомеханізоване виробництво, починаючи з вагової лабораторії, яка атестована на товарне зерно, на насіння, до прийомки зерна, до очистки його, доведення до товарного стану і посівного стану. Звичайно, непросто в наш час активно розбудовуватись, зізнається Павло Євгенійович. Беремо кредити в банках, розповідає, бо інакше ніяк. Зате господарство потужне та перспективне. Це об'єкт іншого господарства – агрофірми «Україна-О». Його оживив Павло Каленич після повного занепаду. Створене підприємство у 2004 році. На той період господарство занепадало серйозно. Значить, було вигорно всього-навсього 70 гектарів рілі, остальне все вовки вили. Було 138 голів всього ВРХ, які були з заставою в банках під кредити. Павло Янович прийняв рішення, підставив своє мужнє, потужнє плече для того, щоб тут було підприємство. Сьогодні агрофірма «Україна-О» – це 2400 гектарів землі, 535 голів ВРХ і 380 свиней. Восени завершили реконструкцію тваринницьких приміщень. Те, що тут зроблено, вражає. Рівненька підлога, на стінах біленька плитка, світла стеля, під нею вентилятори, пульти управління доїнням, які не потрібно носити. Ферма – то, що треба. Условия всі там, і навіть корови, сам апарат, сам все робить, як то кажуть, наш апарат. Ми миємо корову, пробуємо намастити, чи все там нормально, підключаємо апарат, він сам, коли треба, відключається, коли корова здоїлася, коли все там, все автоматика. Дуже задоволений, дуже задоволений. І головою дуже задоволений, ось всім колективом не задоволений. Що ти зробила, що вона дала гарно молоко? Хорошо підійти до неї. Аби люди були усміхнені, керівництво подбало не тільки про полегшення їхньої праці, а й про перепочинок. На фермі для цього цілий набір кімнат – душеві, роздягальні, кухня, де можна приготувати їсти, зала засідань. Важко повірити, що настільки красиво та чисто може бути на фермі. Головний зоотехнік Олег Мікулінський має власний кабінет. На час доїння – за комп'ютером. Стежить за процесом і спостерігає за станом тварин. Показує, наскільки просто відстежувати здоров'я корів. Якщо ми хочемо побачити якусь інформацію про тварину, ми вводимо останні 4 цифри і зразу нам викидає карточка, вся інформація. Ось чітко видно, коли був отел, коли парування. Якщо ростел прийшов важкий, то з нею, до неї треба підбирати особисто плідника з легкістю отелів. Автоматизація в Україні О за останнім писком моди. Навіть промивання дійного обладнання, в тому числі апаратів, повністю автоматизовано. Людський фактор взагалі відсутній. Здійснюється промивка всієї системи одночасно з доїльними апаратами. Значить, вона здійснюється в 4 варіантах згідно програми. Значить, комп'ютер сам
закачує розчини. Зрозуміло, що до молока немає доступу ні рукам, ні повітрю. По системі воно надходить у холодильник. Але це, що ви бачите, ще не все, каже директор. У планах запровадження нового виробництва. Вже в розробці контракт щодо подальшого постачання і будівництва переробки молока на кінцевий продукт. Значить, будемо виробляти практично всі види продукції за винятком масла. То сметана? Сметана, йогурти, кефіри, молока, різних варіантів, сири, бринзи навіть можемо робити. А в Ольгополі хоч уже й вечір, роботи з прокладання доріг не припиняються. Це виїзд із села в сторону Балти. Закупили жолоба, щоб удешевити, між жолобами ще заливаємо бетон, щоб відпустити воду. Зробили пропітку, буде потім ще асфальт. Ну, робиться технологія так, як дорожники нам запропонували, щоб ця дорога була надійна. Не припиняються ввечері роботи і на дорозі в напряму Саврані. Новенький асфальт наче виграє на сонці. Одне прикро, що навіть виділяємо кошти, а за це ще треба сплачувати податок. Але коли ти хочеш, щоб в тебе серйозно в селі розвивалася фірма, в людей робота була, тут залишалася молодь, то треба вкладати серйозні кошти. Ми вкладаємо дорогу. Зараз розроблена проєктна документація на будівництво серйозного дитячого комплексу. Я особисто перспективу України бачу в гарному розвитку і розвитку села. Ми над цим працюємо. Отже, село Ольгопіль житиме. Бо чому людям покидати свою батьківщину у пошуках кращого життя, якщо в рідному селі є робота, гарні дороги та всі заклади соціальної сфери?